Правоохоронці констатують, у святкові та вихідні кількість правопорушень стрімко зростає. Так буває і у великодні свята. Перед довгими вихідними криворізькі поліцейські перейшли на посилений режим несення служби. У чергуванні біля храмів буде задіяно більше як 500 правоохоронців. Працюватиме також резервна група поліції. До патрулювання вулиць міста залучені нацгвардійці. Просимо громадян не допускати порушень громадського порядку, не створювати ніяких конфліктних ситуацій, не вирішувати будь-які проблеми та питання самотужки. Ми завжди будемо поруч. Як свідчить аналіз оперативної обстановки, в травневі свята завжди підвищується кількість правопорушень, вчинених в стані алкогольного сп'яніння. Це можуть бути як хуліганства, так і тяжкі тілесні ушкодження. Підвищується рівень ДТП з постраждалими, кількість аварій, допущені нетверезими водіями. Я прошу всіх бути обачними та не допускати нічого подібного.